Кімната, яку потрібно зняти обов'язково. Тут представлені оригінали картин, такі як Пабло Пікассо. Кажуть, що це оригінал. Потім Пабло Пікассо. Зверху я не знаю, що це за картини. Не бачу підпису. Це також Пабло Пікассо. Генрі Матіс. А це у нас да. Пікассо також. Рембрандт. Це Рембрандт. Пабло Пікассо. Пабло Пікассо. І це Пабло Пікассо також. Пабло Пікассо. Вже та родина від мене відійшла. Весь час, що відійду від них, вони підходять і бу-бу-бу.